Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. В нашій студії Петро Миколайович Коржевський, заступник міністра освіти та науки. Вітаю, пане Петре. Вітаю. Дякую, що ви завітали до нашого каналу і сюди до нас на Прикарпаття. Хотілося б сьогодні насамперед познайомитися з вами, оскільки ви нова людина у міністерстві. Тож розкажіть коротенько про себе, а потім перейдемо до всіх тих новацій, які пропонує зараз Міністерство освіти. Останні 12 років я очолював систему професійної освіти у Рівненській області. Маю своєрідний досвід, як модерувати цю систему, як її осучаснювати, як робити її спроможною, як робити успішними закладами. Тому ось четвертий місяць займаюся питаннями політики професійної освіти у Міністерстві освіти. Сьогодні маю велике задоволення бачити Франківщину. Теж хочу констатувати, що тут є позитивні практики. Дякую. Ну, це дуже добре, що все-таки є великий досвід, тому що дійсно, коли є досвід у вас, то ви практично знаєте, що маємо робити, які потреби є в професійно-технічній освіті. Зараз всі говорять про те, що буде відбуватися реформа професійної освіти. Ну, будемо говорити без технічного. Що це таке? Які це будуть відбуватися зміни? Що вже напрацьовано і чого очікувати? Не секрет, що у суспільстві існує стереотип про непривабливість системи професійної освіти, і для того, аби цю історію зробити успішною, необхідно зробити, очевидно, зріз, аудит і зрозуміти, що відбувається всередині цієї системи. Тому ми запланували такий серйозний аудит, і компанія, яка виграє тендер на здійснення такого аудиту, маючи технічне завдання, дасть нам відповіді на всі ті запитання, які ми технічно виставили у завданні. І ми маємо представити кожному регіону картину, що ж відбувається у частині підготовки кваліфікованих робітників. В цей перелік попадають не тільки заклади професійно-технічної освіти, сюди, звичайно ж, попадають заклади фахової передвищої освіти. Бо наперед забігаючи, зразу скажу, що це завдання в кінцевому результаті бачить це як створення єдиної системи освіти, яка буде формувати трудовий потенціал, зокрема, кожного регіону і в цілому України. Тому ми хочемо мати вимірні параметри, які представимо регіональній владі, і скажемо, що ми готові передати всю цю систему на регіональний рівень, за умови, коли вона буде фінансово необтяжливою, коли вона буде спроможною, коли вона буде відповідати соціально-економічному розвитку даного регіону, коли вона буде відповідати потребам регіонального ринку праці, коли вона буде задовольняти у якості своєї підготовки роботодавців. І ось вона, на наш погляд, виглядатиме ось так. Тобто ми представимо карту, на якій ми географічно представимо заклади, як ми бачимо це. Ми також представимо за спеціальностями, які не мають дублюватися, які не мають бути у надлишковій кількості. І якщо місцева влада прийме нашу політику, ми, звичайно ж, готові гарантувати державну підтримку. Державну підтримку досить таки значним фінансовим ресурсом, аби розуміти, що цю спроможну уже і фінансово необтяжливу систему ми можемо фінансувати, модернізувати, перенавчати персонал, змінювати філософію кожного, робити траєкторії дітей, які навчаються в цих навчальних закладах, успішними, змінити цей стереотип, зробити так, аби щонайменше 45% дітей, які закінчують школу, обирали заклади професійної. Щоб це було так, як в цивілізованому світі, поступити в коледж, це є престижно і бажано, а не тільки йти у вищі заклади, як зазвичай у нас зараз відбувається в Україні. Дитина, якщо не має вищої освіти, то, мабуть, немає місця і на цій землі. От десь так воно виглядає. Я хочу обрадувати телеглядачів вашого каналу і взагалі всіх молодих людей, що всі навчатимуться у коледжах, бо закладом єдиним у системі професійної освіти буде професійний коледж. І всі діти, які навчатимуться у цьому навчальному закладі, будуть
студентами. Тобто не буде такого училища 24-те, 15-те і так далі? Тобто це, в якійсь мірі десь... Це запит суспільства, це запит молодих людей. Вони хочуть навчатися у коледжах, вони хочуть бути студентами, вони хочуть отримати стипендію таку, яку отримують у закладах на даний момент фахової передвищої. Ми їм таку можливість створимо. Тоді перестанемо гратися у статусність чи не статусність, тоді будемо говорити виключно про якість отримання тої чи іншої професії, компетентностей, знань, з якими можна вийти на ринок, отримувати достатньо високу оплату праці, бути успішним. Пане Петре, очевидно, що зараз багато в тих технікумів, училищ, вони є на фінансуванні органу місцевого самоврядування. Чи ці всі, і відповідно на це потрібні великі кошти, чи буде якась допомога від держави, від Міністерства освіти, щоб реалізувати ці проекти? Тому що, ну, очевидно, що як ви зробите аудит, то ви будете розуміти, скільки необхідно потратити коштів. Але тим не менше, чи не буде обтяжливо це для органів місцевого самоврядування? Чи пропрацьовуються ці всі механізми? Ну, особисто я, тільки я був в цій системі, іншій посаді, і знизу розумію, що це була помилка щодо того, аби фінансування і управління було розбалансоване, то мені би хотілося, аби у найближчому часі ми отримали збалансовану як в частині фінансування, так і управління систему. Так, звичайно, заклади, які фінансуються із бюджетів міст обласних центрів, вони отримують виключно фінансування на захищені статті видатків. Десь у виключних випадках в деяких обласних центрах вони отримують підтримку на соціальні видатки, на поточні видатки, на навчальні всього. Цілі і так далі. Але це виняткові речі, і якщо ми говоримо про залишки освітньої субвенції, то в мене дуже мало інформації з міст обласних центрів, де ці кошти виділяються закладам професійної освіти на їхню модернізацію, на покращення матеріально-технічної бази. Інші ситуації – заклади, які фінансуються з обласного бюджету, що там є. А, це менша кількість закладів. В такий спосіб є можливість фінансувати поточні, капітальні. Ми сьогодні в Івано-Франківській області це побачили, що з залишків коштів можна придбати комп'ютерні класи для кожного навчального закладу, можна придбати меблі. І це, ну, модернізує освітнє середовище, це приваблює дітей, це робить їх, скажімо, ставить їх в один ряд з молодими людьми їхнього віку, які навчаються в інших вищих навчальних закладах. Тому тут питання, очевидно, регіональної влади, які у неї сподівання на систему професійної освіти. Якщо з одного боку голосно кричати про те, що ринок потребує кваліфікованих робітників, з іншого боку не інвестувати жодної копійки, то, очевидно, це популізм. Якщо це неспроможність, тому що бюджет має недостатню суму коштів, це теж неправда, тому що бюджети міст обласних центрів не мають достатню суму коштів, які мають у залишку і навіть інколи розміщують їх на депозитних рахунках. Очевидно, ми маємо мати перед собою звіт, що якщо ми хочемо інвестувати в молоде покоління, то треба інвестувати в їхній освітній простір. В найближчому часі ми отримаємо від цього вигоду, і причому, ну, досить таки серйозно. Що робиться, зокрема, в обласному бюджеті? Хоча його спроможність, якщо його порівнювати з бюджетом міста обласного центру, не є такою. Так. І у нас зараз найголовніше, ми маємо пілотний проект, у якому ми фінансуватимемо заклади професійної освіти, які розташовані у містах обласних центрах, з обласного бюджету. Зараз підготовлений проект постанови Кабінету міністрів. Ну, тобто це як субвенція для обласних бюджетів? Так, це субвенція, і в виключному випадку рішенням сесії міської ради це буде субвенція обласному бюджету. І таким чином буде здійснюватися фінансування. Поки що щодо розбалансування управління і бюджетування? Тобто, ви ж розумієте, як це зліпити докупи? Що за цим стоїть не тільки там фінансування, за цим стоїть укладання контрактів з керівниками, за цим стоїть там прийняття рішень. Тому хотілося, щоб це, якщо система професійної освіти матиме 22-го року, відповідно до закону про освіту, один рівень обласний, це означає, що і управління, і фінансування має здійснюватися з бюджету одного рівня. Але треба зараз знайти успішну формулу, як зробити бюджет обласний спроможним фінансувати. Тут я з вами погоджуюся, що з результатами аудиту також ми прийдемо до того, що
такої кількості закладів не потрібно. Угу. Та й, власне, не стоїть перед нами завдання інвестувати в стіни, в будівлі. У нас головне завдання – інвестувати в дітей, в їхні компетенції, в їхні можливості, спроможності і дати їм право отримати достойне життя. До цього часу не робилися такі аудиторські перевірки, щоб розуміти, які ті стіни, що в тих стінах є, тобто які кошти затрачаються на це все утримання. Тобто не проводилося на станом на сьогоднішній день. Чи були такі спроби? Можливо, якісь там вибіркові там, збіри інформації він був. Комплексного не було. Угу. Але ви розумієте, з чим це пов'язано. Коли даєш кошти, маєш бути впевнений в тому, що вони будуть використані. Ми хочемо перевірити спроможність цієї системи, і щоб потім не помилитися у тому, в кого ми будемо їх вкладати, бо можна цими грошима накрити виключно усі заклади в невеликій сумі. Чи буде це ефективно? Чи буде це ефективно? Очевидно, що ні. Тому ми хочемо іншу успішну історію, так, аби і причому хочу сказати, що ми розвиватимемо сильні заклади, які на ринку вже про себе заявили. Роботодавці, до яких схильні, які постійно з року в рік замовляють у них кадри, ну, це очевидно. Створення навчально-практичних центрів. От, що це буде таке? Для, ну, тобто, як це все пояснити нашим глядачам? Ну, до приємного. Справді, в Україні вже створено в закладах професійної освіти понад 230. З них 145 створено за кошти державного бюджету, десь 90 створено за кошти соціальних партнерів. І на наступний рік та цифра, про яку я вам казав, 259 мільйонів, буде на створенні навчально-практичних. Проте це дещо інша процедура, тому що ми не визначатимемо там центри за певними професіями, ми не визначатимемо заклади самостійно, бо ми хочемо ось так. Ми зараз виписали положення, у якому кожен регіон має подати проект, у якому за його баченням, дослідженням, вони хочуть, аби такі навчально-практичні центри були, можливо, один, а може і не один. Можливо, у цьому навчальному закладі, а можливо, і в тому закладі, який вже такий навчально-практичний центр має. Тут ми обмежень не ставимо. В одному навчальному закладі може бути кілька навчально-практичних центрів. Можливо, навіть ми би швидше пристали на цю пропозицію, тому що ми таким чином показали би спроможні заклади, які справді дають якісну освіту. Тому 70% коштів дає держава. Не менше 30% повинен співфінансувати регіон. Тим самим він декларує свою спроможність і бажання, і декларує свою потребу. Тому що він має підтвердити це потребою роботодавців, можливо, своїм, кожен регіон пише плани стратегічного розвитку, в яких декларує, що от вони хочуть розвивати людський капітал. Це наша ніша, ніша формування трудового потенціалу. Тут має бути чітко виписано, в який спосіб, за якими професіями, тому що ну, кожен регіон знає свою інвестиційну привабливість. Знає, куди може раптом зайти інвестор, якому тут же дуже швидко треба підготувати кваліфікованих робітників. Ми добре розуміємо, що з цього формується регіональний бюджет. Ми добре розуміємо, що це своєрідний запуск економіки. Тому ми готові кожному регіону допомагати, сприяти, тому що це ну, цілісна картина розвитку України. Тобто це практично 5 разів більша сума виділяється на цей проект, як це було в минулі роки, так? 250 так. мільйонів порівняно з 50 мільйонами. 5 з хвостиком, але це не остаточна сума, і вона може бути на порядок більшою. Ми просто дуже чітко виписуємо вимоги. Ми хочемо, аби ці навчально-практичні центри були також естетично оформлені. Аби вони технологічно розмістили обладнання, як це може бути замкнений цикл технологічного процесу. Це має бути і навчання майстрів, викладачів. Це мають бути люди, які мають вміти працювати на власне на цьому обладнанні. І тому нам ще надзвичайно багато роботи у частині того, аби змінити філософію саме тих людей, які формують ці компетентності у дітей. Бо не секрет, що одна частина людей готова змінитися, інша частина людей роздумує, чи потрібно мені це. А деякі люди починають розуміти, що вони вже не зміняться. Це природні речі, ми не можемо
перед людиною ставити неосяжні для неї завдання. Ми повинні просто сказати, що для того, аби досягти якісного показника у підготовці кваліфікованого робітника, ви повинні відповідати ось таким вимогам. Якщо людина йде на це, ми їй допоможемо. Скажіть, будь ласка, є такі практики зарубіжні, де є якісь ліцензування викладацького складу, ліцензування, ну, де люди проходять якісь, ну, відповідне навчання, їм видається відповідний документ, який дозволяє їм дійсно бути цим викладачем, який змінить систему навчання і призведе до того, що наші діти не будуть десь планувати їхати за кордон, а захочуть займатися тут. Чи є якісь такі напрацювання? Ми тут підемо дещо еволюційним шляхом. Ми просто зараз будемо навчати. Ми будемо навчати. Тобто це так, як було в перших ступенях шкіл, тобто так, нова українська школа. Так, ми будемо навчати, тому що ми відчуваємо, що ми десь цей компонент все ж таки не настільки йому приділяли увагу. Десь він є втрачений. Так, ми будемо навчати максимально в рамках проєкту EuroSkills. Ті люди, які зрозуміють, що вони наші агенти змін, вони будуть розвивати і своїх дітей в тому числі. Інші люди, які, ну, скажімо, з якихось причин розуміють, що вони не спроможні на такий рівень вийти, таким вимогам відповідати, це вже інша історія. Я би не хотів, мені здається, що все ж таки таких людей буде дуже мало. Хто хоче вчитися, то вчиться все життя. Хто хоче вчитися, ну, і основне ж наше завдання. Ми ж маємо зрозуміти, що у нас основний аспект – це навчання упродовж. Заклад системи професійної освіти має працювати постійно. Мають бути короткотермінові курси, мають бути підвищення кваліфікації. І от про той центр, про який ми сьогодні відкрили в ВПУ-14 міста Коломиї, ми говоримо як про місце масової концентрації дітей, людей. І не тільки з цього навчального закладу, а й з закладів, інших закладів професійної освіти Франківської області, можливо, навіть суміжних областей. Тому що такого обладнання Що вас вразило, ну, саме в цьому центрі, який ви сьогодні відкривали у Коломиї, так? Найбільше мене вразило те, що ми нарешті дітям запропонували сучасне нового зразка обладнання, не обладнання, на яке була там визначена сума коштів, те обладнання, яке даний момент є таким, на якому можна вчити дітей. Необхідне. Але з того всього мене ще вразило безпека. Тобто це ті станки, у яких є безпечні умови для захисту. І це дуже важливо. Тому що ми, можливо, на цей компонент... Це училище, яке готує... Верстатників переробних верстатів. Так, ну, я думаю, що на Франківщині з лісом ще гаразд. Ну, і хотілося, гаразд, і хотілося б, щоб було гаразд. І хотілося, щоб цей ліс не був просто як сировиною, а хотілося, щоб тут була переробка, щоб тут виготовляли меблі, бо дивно, коли ми меблі купуємо, але не виробництво, там, скажімо, Франківщини. Дивно, коли ми купуємо предмети вжитку із дерева, але вони виготовлені в Румунії або десь інші. Це дивно. І тому переробка – це основний компонент, на який ми хочемо зосередити і заклади професійної освіти, та й ми навіть налаштовані на інші такі, знаєте, можливо, діаметрально протилежні речі. От програма виготовлення меблів для гуртожитків закладів професійно-технічної чи закладів вищої освіти. Чому ми дати можливість заробити цим закладам? Чому ми кошти, які є у нашій системі, маємо випускати назовні? Ми маємо дати можливість майстрам виробничого навчання пройти повний цикл виготовлення меблів. До себе залучити дітей на виробничому навчанні. Так, можливо, дехто буде говорити про те, що якість не відповідатиме там тим параметрам, вимогам, але ми що, в кожному випадку купуємо меблі аж надто якісні. Але тим самим ми будемо мотивувати молодих людей. Вони будуть намагатися відповідати тому, і плюс вони будуть робити соціальні речі. У них буде бажання робити, тому що вони знатимуть, що їхні колеги молодшого віку будуть користуватися цими речами. І самі вони будуть жити в кращих умовах, тому що гуртожиток – це теж ще те місце, де дитина має себе почувати комфортно. Якщо вона почуватиметься комфортно, вона буде обирати заклад професійної. Петро Миколайович, EuroSkills, цей проєкт, знаю, що в нього попало 7 областей, так? Це європейський проєкт, і, відповідно, велика кількість коштів на це виділяється. Що буде зроблено в цьому проєкті? На що будуть
розраховувати ці області, зокрема, там, я так розумію, Вінницьке, Запорізьке. Це ж свого роду як пілотний проєкт, так? Розкажіть про цю складову. Справді, право подаватися на цей проєкт мав кожен регіон. Mm-hmm. Були проєктні заявки, вони були написані, вони були розглянуті. Mm-hmm. Відібрано було, за результатами роботи конкурсної комісії, відібрано було, власне, 7 регіонів. Це остаточного рішення, бо кожен регіон в проєктній заявці подавав по 3 заклади. Це остаточного рішення, саме у яких закладах із цих, бо вже беремо 7 на 3,21, угу. саме у яких закладах із 21 буде створені центри професійної досконалості. Але точно знаємо, що у 7 регіонах. Проте не треба іншим регіонам розчаровуватися, тому що є домовленість із Європейським інвестиційним банком про те, що вони також можуть надати кредит 50 мільйонів євро для того, аби ми теж ще значну частину, можливо, 10 закладів, теж долучили до цього проєкту. Що таке Центр професійної досконалості? Це статус закладу професійної освіти, у якому будуть, який може бути збудований заново, бо це угу. буде в межах 6 мільйонів євро на один заклад. Угу. Які будуть збудовані заново, або заклад, який пройде повністю модернізацію від енергоефективності, закінчуючи технологічним обладнанням, навчанням персоналу. І там ми намагатимемося у такому закладі створити центр незалежних кваліфікацій. Тобто це те експертне середовище, де дитина, навчаючись в одному навчальному закладі за такою професією, але експертизу буде проходити в іншому. Аби ми розуміли, що ми витрачаємо кошти державного бюджету, по кошти місцевого бюджету, в правильне русло, і діти отримують саме такі компетенції, саме такої кваліфікації. Вони відповідають там певному рівню національної рамки кваліфікації. Це складний процес, тому що в теперішньому часі заклад він навчає, він сам і оцінює, він сам і видає. Відповідно, це хибна історія, і нам хочеться її змінити. Це триватиме в часі, ну, не одразу, але наміри у цьому напрямку. Пане Петре, скажіть, будь ласка, ну, ми знаємо, що в нас є проблема з витоком молодих людей за кордон. Знаємо, що роблять наші сусіди і поляки, тобто, які умови вони створюють для навчання. От що в цьому сегменті робить Міністерство освіти для того, щоб дійсно зупинити цих людей? І які критерії мають бути створені в Україні, щоб, знову ж таки, цієї проблеми не було? Щоб було бажання повернутися, навчатися, працювати, хотіти працювати, бо Богом дарована земля? Я би був нечесний, якби я сказав, що наше бажання зробити кращі умови, ніж в Польщі. Але, виходячи з реалій, розумію, що нам зараз треба створити не гірші, бодай. Якщо ми модернізуємо освітнє середовище, якщо заклад стане привабливим, якщо роботодавці задекларують, що вони готові платити таку заробітну плату, тоді, очевидно, і не стане питання масового виїзду за кордон. Але це складний процес, і на це це потребуватиме достатньої кількості грошей. Можливо, ми так мережево зразу все і не накриємо, але ми, власне, тому і хочемо створити такі заклади, на які можна було б рівнятися, щоб українці зрозуміли, що це в наших руках, що ми можемо запустити цей процес, ми можемо створити досить таки привабливі заклади професійної освіти, давати досить таки якісну освіту, виходити на ринок, отримувати нормальну оплату праці, бути успішним і незалежно, у якому закладі ти навчаєшся. Ну, ми маємо відмовитися від тої філософії, що якщо ти маєш вищу освіту, ти людина. Ти людина, якщо ти маєш компетенції, якими ти можеш послуговуватися у буденному житті. Всі ж хочуть гарно виглядати, всі хочуть мати екстра, мати гарні меблі, мати гарні ремонти, обслуговувати на станції якісні технічне обслуговування автомобіль. Це система професійної освіти. Просто її треба підняти на належний рівень, і тоді стане все гарно. Ну і відповідна, напевно, інформаційна політика повинна бути для цього. Так? Це ще одна частина. Це та частина для нас, направду, новий аспект. Це комунікаційна стратегія. Ми повинні про це говорити, ми повинні інформувати, ми повинні переконувати молодих людей, тому що в багатьох випадках вони не поінформовані. Ми, направду, у закладах загальної середньої освіти ведемо профорієнтаційну роботу там десь на рівні 9 класу.
тоді, коли вже розумієш, що людина закінчує школу і вона має обирати якусь траєкторію. Але вона в нас не завжди так ведеться, як би хотілося. Тому що школа теж веде боротьбу за учня, який мав би залишитися у 10 класі, бо це теж години, навантаження і таке інше. Ми йдемо масовим фронтом. Ми всюди будемо фінансувати. Тобто ми відмовляємося від стін, будівель і таке інше, ми будемо фінансувати якість. Тобто це має бути, якщо це школа, це має бути спроможна школа. Якщо це заклад професійної освіти, це має бути спроможний заклад професійної освіти. Якщо це заклад вищої освіти, це має бути заклад всім критеріям якості надання послуги. І ну, тільки такий спосіб дасть нам можливість мати у мережі закладів освітніх саме спроможні заклади. Скажіть, будь ласка, чи може бути так, що якимось закладам прийдеться, напевно, змінити профіль або взагалі, можливо, закритися? Чи є якісь запобіжні методи, щоб, ну, дійсно, все-таки люди працюють, і чи є напрацювання, як уберегти їх? Чи, можливо, все-таки тут буде відігравати роль ринок і спроможність того чи іншого закладу? Ситуації, бо їх є багато, цих закладів, відверто кажучи. В нашій ситуації, направду, регуляторами є як ринок, так і роботодавці. Це дві категорії, які одні мають чітко запит, інші розуміють, в якій кількості кого вони потребують. Я думаю, що історії з тим, що деякі заклади, видно, не витримують конкуренції, так вони є. Але ми не говоримо про повне закриття, там... Ми говоримо про те, що якщо заклад буде географічно віддалений, але в нього, бодай, один напрямок буде успішним, він буде відповідати усім вимогам того місця, де він розташований, ми готові залишити його як філію, як структурний підрозділ, і там, власне, один цей напрямок утримувати, тому що він буде спроможний. Бо в іншому випадку готувати за різними напрямками, але ринок такої кількості таких фахівців не потребує і в інших закладах також готують таких фахівців, і вони однозначно вищої якості, то тут питання зрозуміло, що ми маємо сконцентруватися на сильних. Звісно, деякі будівлі, у нас дуже величезна кількість будівель, це надзвичайно обтяжлива ситуація, тому що утримувати будівлі – це значить відмовитися від якості. Це не наша історія, ми від цього однозначно відмовляємо. Тому 20-й рік – рік децентралізації, фіналізації. Хотілося б, що якщо у випадку вивільняться якісь приміщення, вони могли послугувати територіальній громаді для створення там позашкільного закладу, дозвілевого центру чи якогось такого іншого. Чому би і ні? От, але це має бути правильна політика регіону, як ефективно використати те чи інше. Пане Петре, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, скільки часу потрібно, щоб десь менш-більш збалансувати всю цю роботу при нормальних умовах? Ми в планах діяльності уряду виписали це на 4 роки. 4 роки ми маємо пройти весь цей цикл і зрозуміти для себе, що ця історія успішна, не успішна, бо ми на кожному етапі будемо детально аналізувати, вносити корективи, тому що ну, немає ідеального рецепту. Але практики такі є, так? Практики є, безумовно. Тобто вони є десь частково запозичені? Вони на регіональних рівнях є. Для того, аби їх запроваджувати, треба просто виходити із зони комфорту, дивитися на ці практики, проєктувати їх з певними своїми особливостями. Це, ну, це так і має бути, тому що кожен край, кожна місцевість має свої якісь особливості. І з цими особливостями має бути якраз і характеризуватися зміни. Пане Петре, ну і останнє запитання, яке би мені хотілося поставити вам. Якщо є те, що ми не зачепили, а варто зачепити, ви маєте можливість це сказати, будь ласка, можливо, я щось упустив у своїх запитаннях, або якась настанова, або якийсь меседж головний для глядачів Прикарпаття. Мені би хотілося, аби суспільство підтримало наші оці наміри, тому що просто клеїти ярлики і, скажімо, узагальнювати ту думку, яка побутує в суспільстві, це неправильний, заздалегідь неправильний шлях. Треба просто йти в заклади професійної освіти, які реально вже можуть демонструвати, і виходити звідти цілком з іншою філософією, тому що правда
зараз на боці тих людей, які вже свої заклади змінили. І про них просто не знають, але намагаються послуговуватися старими стереотипними речами, що от це так, а інакше не може бути. І я справді мав можливість відвідати вже 7 регіонів. Я скажу, що мені додалося оптимізму. Насправді, на старті я думав, що все набагато там сумніше. Але зараз я бачу, що в нас є потенційні можливості. Ті працівники, які працюють в системі професійної освіти, вони готові. Єдине тільки, що є одна категорія людей, за яких я надзвичайно переживаю, і мені би хотілося, аби держава поцінувала їхню працю. Це майстри виробничого навчання. Плата праці, яких станом на зараз, ну, не відповідає, вкрай не відповідає тому, що вони... Чи можете ви на це повпливати і після приїзду? Ми, направду, про це говоримо. Просто не було такої можливості у бюджеті на 20-й рік. Але я думаю, що як тільки появиться найменша можливість, це перша категорія, про яку ми будемо говорити в частині підвищення оплати праці. Петро Миколаївич, дякую вам за те, що ви знайшли час заїхати до нас на телебачення. Спасибі за те, що змінюєте. Маємо надію, що це буде успішний проєкт. І хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні у нас Петро Миколаївич Коржевський, заступник міністра освіти та науки. Спасибі, до нових зустрічей.